Катедра на Бавелю була свідком вірю донесших для історії Польщі здажень. Владислав Вахетик – то перший король Польщі, коронований в Кракові. Дорога до трону була для нього довга і вибоїста. Коронації доконав арцибіскуп Гнізненський Яніслав. Чи заміжеш служить вежа? Так. Чи прагнеш оточить кощів опекав? Так. Чи хочеш королівством своїм жондіч справедливе і броніч го перед ворогами? Так. Коронація Владислава Вокетка на Кроля Польський офіційно замикала окрес розбіччя Дільницового. Отонт Краков отримав статус столиці Польщі і ставши офіційним місцем коронаційним.